Я щаслива, вже все позаду. Залишилось буквально останні кроки. В клініки нас 3 рази кормили. А можна хоч на себе подивитися? Він мої мрії задовільнив. Дякую вам. Можна сказати, ніс був один, а став зовсім інший. Привіт! Мене звати Таня Великородна і я SEO Global Media. Сьогодні буде дуже цікава історія про пару Юрія та Олену, які приїхали до Стамбулу для того, щоб зробити 2 свої пластичні операції. Зазвичай наші відео починаються з того, як пацієнт приїздить, робить консультацію з лікарем, але сьогодні цього не буде. Тому що першою свою операцію робила Олена, і ми не знали, чи буде вона не проти для того, щоб записати YouTube відео. Тому камеру не принесли і нічого не зняли. Але потім, коли її чоловік побачив результат, він сказав: "Я хочу, щоб ви мене знімали. Я хочу поділитися своїм досвідом". Це завжди цінно. Дякуємо вам за це. Тому ми вже почали знімати консультацію перед операцією Юрія. Але Оленко вам покаже. Всім привіт, мене звати Юрій. Приїхав зробити собі верхню блефаропластику. Зараз трошечки хвилююся, тому що не знаю, як це буде відбуватися, але потрібно зробити. Позавчора робила ринопластику, це також була моя мрія. У мене був такий ніс, такий більш до чоловічого. Зараз думаю, що це ніс моєї мрії, хоча до кінця ще точно результату не бачу, але вже дуже задоволена. Якщо хочеш щось зробити, просто починай шукати і тобі знайдеться така компанія класна, як трапилася нам. Цікавий факт, що пара робила свої операції у різних лікарів. Як так відбулось? Лікарів обирав Юрій. І дуже видно, що він не тільки дивиться наш Інстаграм, а також і наш Ютуб. Тому що я завжди в усіх відео говорю, що лікаря треба обирати за спеціалізацією. Тому Олена робила свою операцію у нашого лікаря Музафера, хто є не тільки пластичним хірургом, але і лором. І він робить дуже важкі операції на ніс. І робить дуже гарні носики. А Юрій робив свою пластичну операцію у нашого лікаря Джема, який спеціалізується на обличчі. Правильний вибір лікаря – це десь 80% успіху операції. Цей час настав. Я раджу всім не боятися, особливо чоловікам, хлопцям. Треба йти на цей крок. Для чого все життя мучитися, якщо воно буде, так як в мене, наприклад, з часом тільки опускатися все нижче і нижче. Виглядаєш на фотографіях так трохи втомлено, хоча насправді не втомлений. Будемо робити персика. Пройшло 20 хвилин після операції, сиджу я, лід для очей. І що можу сказати? Операція пройшла взагалі безболісно. Все, що я відчував, це коли давали укольчики знеболюючі. Ну, без цього якби це очевидні речі, ніяк. А далі просто ти відчуваєш, що в тебе на тілі дотики інших рук і все. Взагалі ніякої болі. Взагалі я не пошкодував ні секунди. Кожного разу, чи бачу головного директора, думаю, пані Тетяну, чи когось із працівників компанії, завжди дякую, кажу, що ви дійсно класний сервіс надаєте. Побачив лікаря Музафера, якщо правильно, боюся помилитися, Музафер Інян, який зробив для моєї дружини ринопластику. Дуже добрий лікар, дійсно дуже добрий лікар. Приїхали з нами, був перекладач, він подивився, оглянув, завезли в операційну кімнату, зробили операцію, був нагляд. Ми добу знаходилися в клініки, нас 3 рази кормили, це все безкоштовно. 2-3 рази кормили, це все безкоштовно. І дуже смачно, до речі, якісно харчування, як для клініки. Ми теж здивувалися. Ніс був один, а став зовсім інший. У мене вже пройшов 7-й день після операції, мені вчора зняли гіпс. Все пройшло дуже легко, можна сказати. Звісно, це трохи складніша операція, ніж блефаропластика. Мені довелося, на відміну від мого чоловіка, приймати обезболюючі. Але все одно, вчора, коли знімала гіпс, лікар сказав, що все пройшло дуже легко, що все добре, в мене немає нічого такого там
дуже особливого. В мене навіть не було синців, в мене не було якихось, може, один день були набряки, а так взагалі не було. Залишилось буквально останні кроки, не знаю. В мене буквально 3 дні, і я вже зніму навіть це. Вже просто роблю собі масаж, ношу ретейнери для ніздрів, для того, щоб вони були рівної форми, для того, щоб набряк не змінив їхню форму. І я щаслива, вже все позаду. Лікар Джем. Операція пройшла класно, взагалі без болі. Після операції також я свідомий встав, також я поспілкувався з лікарем в чужій країні, і ти почуваєш себе дуже зручно з вашою підтримкою. Коли ми обрали лікаря і працівники з Global Medic Manager нам пропонували лікарів, то до того, що крім посилання на їхні сторінки, де ми можемо побачити їхні роботи, на їхню ціну, там цінову категорію, менеджери додали інформацію про них як про людей, якусь особисту інформацію. І було дуже класно, наприклад, там про одного лікаря, про його комунікабельність, щирість, відкритість. Тобто охарактеризувала, і ми могли вже вибирати по якихось таких ось моментах. Наступний лікар був, наприклад, більш замкнутий, більш там сам собі, не особливо любить спілкуватися з людьми, але знає свою роботу і робить свою роботу. Я вибрала саме його. Важливо обирати саме по роботах, бо я заходила, дивилася на їхні роботи, шукала носа подібного на свого. Знайшла в лікаря, що він працював з такими чоловічими носами, такі більш гострі, більш такі прямі, з горбинками. І там, де я бачила свої носи, там, де такого, я бачу, ну от лікар з моїм носом вже працював, я йду до нього. А можна хоч на себе подивитися? Є синці, трошки ще сам по собі піднабрякший, але видно, в мене раніше було, що шкіра просто на віях. У мене ця шкіра аж прямо на віях лежала, а зараз видно, що в мене йде аж до брів підкладка. Я на собі бачу результат просто колосальний. Мені зняли пластири, це я вражений дуже позитивно, класно, чудово. Можна сказати, я ніколи своїх вій не бачив. Зараз перший раз бачу, як я виглядаю своїми очима і своїми віями. Лікар, Джем просто реально професіонал екстра класу. Дуже добре зробив, безболісно, якісно. Щиро дякую вам за те, що ви так допомогли і підібрали такого якісного лікаря, професіонала. Він мої мрії задовільнив. Дякую вам. Ось такі в нас результати трансформації Олени та Юрія. Як вам? Сподобався ніс? А що думаєте щодо очей Юрія? Напишіть в коментарях. А якщо ви хочете отримати консультацію щодо підбору лікаря, напишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram за цим номером, і наш медичний консультант допоможе вам. Ми порекомендуємо вам тих лікарів, які спеціалізуються на вашій конкретній проблемі. Переходьте в наш інстаграм Пластика Global Medic, там дуже багато прикладів робіт, не тільки цих лікарів, а й інші. З вами була Таня Великородна. Побачимось на цьому каналі.